Вот, вот это да. Не падла, пизда, нахуй. Иди сюда. Так, и у нас 22:10. И кожан классный трип начинается с трех стрибки на рельсу. Короче, три с трех, да. Три прыжка и сколько ты задержишь. Давай, ты начинаешь, потом я. Ебать, чувак. Я понял, давай. Ебать. Оп, есть контактик. Ну! Ладно, один с трех тоже неплох. На, снимай. И Арнольда держи. Давай, бегом, блядь. Арни, иди сюда. Сейчас, ебать, с тобой ебанусь. Да давай, блядь. Есть? Да, да, давай, давай. Давай быстрее, бля, ебаный рот. Ничего, вообще ничего не видно. Давай, бля, да я вижу, ты не видишь, блядь. Все, заебись. Три с трех, классно, блядь. Все, Арні, ти готов їхати? Ну, погнали в купи. Так, і в минулому році ми почали з цього спота. І на розминочку оцей манкосик. Давай, хто там прыгає? Ух. Ой-ой-ой, на камеру з другої попиточки встав. Ой, красавчик. Красавчик. Красава. Я заметь, руками не... да, касался да. Нормально. Давай, все, сваливай с кадра. Идишь ты сюда. И тут рука. И сразу наступный у нас тут, через конг такой. Оп, оп. Та ты смотри, ну, на видосик, да, работаешь, брат? Да. Блин, я конг погнал. Ну, а что такое? Да ну. Душ, а ну покажи. Да нет. Ух, что не черный. Да ебать, почему ты? Найс. Нормас? Да. Ох ты, блядь. Не, блядь. Так, ставим свої ставочки, хто тут перший стікне. Влад такий дрюкає ці штуки. Але зараз у нього трошки галік, що то він підбив собі. Чи в тебе норм галь? Ти ахіл, ахіл, да? Арчі, я понял. Бадян, який супертехнар. Чи я? Ставим ставочки. Ух! Уа, брат! Я тоже первый раз оверушут, но он не настолько великий, как здається. Мне сложно даже выгребти вообще хоть что-то. Три камеры, Бодя, три камеры. Хорошо. Вау! І це просто самий неочевидний побідитель нашого контесту, йоб твою. Ти гониш, ладно. Ніхто на тебе не ставив в коментах. Я тобі серйозно кажу, ніхто не ставив. По моїх припригах було б. Да. І? Та, бля. Є. Хорош! Вообще просто ідеалочка. Та їбать його рот, бля. Та їбать його. Ну, типа так, прокрив. Ёб твою мать. Ух ты, бля. О, как идеально. Ёб твою мать. Давай, дай. Не, всё, я не... Ёбаный рот. О! Ну не, нормас. Хорош. Я не побачив носків на камері, но ти, я так поняв, стікнув. Короче, хто зробить першим оцей стік? Він дуже обманчивий. Він дуже обманчивий прям. Бодік, дощ іде, ти ще плюнув на землю. Зачем? Що, єбать? Ні, у нас жорсткі ігри, поняв? Якщо ти з першого разу не стікаєш, то все. Ой, йо, там була боковуха. Там флоу було. Да, да.
Я в тому году попыток, не знаю, 8, напевно, потратив, щоб поняти, що тут треба вообще еле йти. Єее! Я сняв только, як ти вже стоїш. Ай, на арчі, їбачі, їбучі. На арчі, да? Ну! Ти зайшов? Типа я зайшов прямо отак. Ти овершутнув? Прямо, ні, прямо отак. Да їбать його. Не, стрьом натягнути. Чому? Ох ти, не так? Так? Ну не так. Та йоп. Не, да. Щоб ви розуміли, це вже типу буде в Behind the Scene Video Deluxe Edition. Да, за 12 фунтов ви зараз це смотрите, якщо ви не знали, да. Номер карти в описанні. Я перший раз без камери це зробив, я з розгона, зі всієї сили, ну як просто сильно дав. Ну, туда, блін. Прийшов сюди на п'ятки, сів на жопу на парапет. Взагалі-то воно в відро залетів. І чуть реально не свалився от сюди, типу, от. Ну тут висота, бачите, типу, дерево росте, я на верхушці його, ну, мелке дерево. І от тут ще от така мусорка, блін. Коротше, тут взагалі не хочеться сюди спригувати з цього парапета. Влад придумав такий тік-так, но там прыжок в стену вообще Unreal какие-то. О, блядь, хуйня ебучая! Я думал, він про это не будет, блядь. Это качественный фриран. Носком, блядь. Это качественный. Подожди, Влад, что ты ебашишь без камеры? Зад! А что не зад? О, нама! А ну, отпрыгни, просто отпрыгни, я хочу глянуть именно цей кадр. Блять. Иди ты сюда. Хорош. Хорош, малолетка, давай. Еще флажок не полежал. Ох, блин, смотри, десенты. Да ну нахуй. Парапетику до конца доползти. Во-во-во-во-во. Я все понимаю. Что такое? Проверка, блядь. Проверка? Я понял, пана. Поехал. Вот мы с парнями убрали оці афро. И зараз робимо місію, яку в тому році ми робили з Димоном. Богдан уже зробив її. Пробуй стікати. Крок на першу ступеньку, сюди, сюди. Йопто, і він пробує на п'яту. Коротше, я з Владом долітаємо на третю. На четверту важко. Цей перелітає четверту, пробує на п'яту. Та блін! Ух! Та блять! Та я не бігу нахуй вообще! І міг запригнути! Є! Найс! Да бля, какого хуя? Давай, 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 давай! Оу! Давай, давай, тащи, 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 есть! Хорош! Да блядь! Чу-чу! Хуйняка, блядь! Такие шаги там. Ну от я теж в шах пробував, ну це реально тільки для Богдана тут. Єбать! Ох, ти хорош, ти... Богдан! А де панфліп, єбать? Єбану. Видав, братик, бокового там, єбать. Тупо маг. Ну. Ох, єбать. Єбать, там скорость стіна. Да, що ти там, блядь, прошуршал, ніху. Nice.
бля. Ой, бля, чудо. Да, було видно. Хорош. Бля, сука. Пошел. Да, сука, хуй там. Ебать. Иди ж ты сюда, брат, ну. Хорош, вот это темпанул. А чого ми дивився ударити? Я поховав эту штуку і пойшов. Давай, Богданчик. Богданчик, давай. Хорош. Вот так, з перельотиком, да? Первая попыточка. Хорош. А попробуй в шах втащити. В шах тяжелее, кстати. Так, а тепер Богдан після одної примерочки пытается зробити то, що ми вообще в кілометрі були. Даже не вбиваю. Давай. Ебать, та я щось надію, нахуй. Бля, сука, не нахуй это две на... Я такий довольний, мені прям подобається, як ти удовлетворен. Ну, ще за попку його, за попку. Так, як ти любиш. Ні, за попку. А, за соски. Угу. Я понял. Сука. Бля. А чё ты не... А, сука, дебил, блядь. А ты что же, алё, нахуй. Алё, ебать. Давай, иди про это сними. Да, блядь, почему не тащится? Тащи, блядь. Скільки ти будеш пиздіти во время? У нас на сцені в трусах під номером 8 з міста Олександрія Колмакав Богдан. Прошу, показуємо. Вот так. Неплохо. Вот. Халк. Двойной бицепс спереди, пожалуйста. Атлет немного не знает название поз. Но это не мешает ему быть в прекрасной форме. Отлично, отлично. Еще надо ноги показать, Богдан. Ноги. Икры. Икры, пожалуйста. Вот, вот это да. А трусы, трусы вы заценили? Чувак, Мэри Кришна, это на Хэппи Нью Йер. Иди ж ты сюда! Я типа умер поймал, і пригать не буду тепер. Я дав пацанам місію, яку я того року зробив. Мені цікаво, от Бодя вже дві попытки потратив. З якої попытки Бодя її зробить? А ти скільки робив? Я? Ну, бля, якщо упустити момент, що я 2 роки її питався зробити, то в тому році я десь попытки з 10 її зробив. Там 2 треба? Ні, тут все по шах. Коротше, місія... Коротше, я попытки з 10 в тому році зробив. Місія типа шах, шах. Шах, шах там, і на дальній парапет, да, там, де півний стакан. Вот, а тут самий тяжелий, типу, перевод туди. Тут ще важкість в тому, що місія не лінійна. Тобто ти починаєш от звідти, шагаєш сюди, сюди, тобто тебе вже зносить. І ти сюди маєш ще в шах прийняти. Да, в сторону. Сюди, і отут ти маєш, типу, так, от шах. Шах тебе несе туди, а ти маєш туди себе змістити. Отут просто можна пригати, типу, вот так. Шах, шах, дві. І що це таке, блін? Щас. Просто тратиш попытки зря. Оля, ти проїбав уже 3 попытки. А мені чи не було? Чи не було? У мене в запасі 2 роки. Що в запасі? 2 роки. 2 роки, ну це да. Ну ти, блядь, треніш на год більше, ніж я, так що не піздякай тут. Ладно, на год менше. Як там на год? 22, як там з 10 лет 3. Да. Нихуя! Не я ж 20 лет треню. Оцей хуйлан начал тренить в 10 лет, а я в 20, блядь. Ну вот. Вот и преимущество, блядь, коли вы начинаете тренить, будучи пиздюками мелкими, блядь, и у вас техника. Я через него.
Ну там, блядь, сюда, вупку, блядь, ву. Оп, оп. Батя, ну, сука. Что, чутка тяжело, да? Не, оно в сторону сносит, оно не тяжело по прыжкам. Ну, понятно. Оно в сторону сносит, пизда, блядь. А то, что сносит, это не фактор, то, что тяжело, да? Ты слышишь, как хинкали это, ёбаный. Хинк. Давай, шоста спробуй, Богданчик. Установочка накаляется. Шах, шах. Ебать. И ушел. Ебать, не падла, пизда, нахуй. Что, ты круто поймал? Да, ебать, ты круто поймал. Warm up, back flip, то есть side flip. Так, восьма по дві пішла. Блять. Щось, ну, Богдан каже, що це просто. Влад теж каже, що це просто. Да, я говорю, що я вообще, я просто не біжав нихуя. Но чогось ніхто його не робить. Вопросик. Чогось так. Просто ті шляпи, ну ніхто не робить, да, Богдан? Оу. Бодік. Ту-ду-ду. Бодік. Ту-ду-ду. Да, блядь, сука, ебучий шахмат. Не, ну мы с парнями сошлись на том, что миссия легка. Просто... Просто сделать сложно. Ну вот, все. Что ты взял все равно лёг? Я сказал. Ну и Вин сказал так, и ты сказал так. Причем на серьезных щах. Я сказал, по физухе оно не сложно, блядь. Ну, легкая миссия, правильно? Ну, вначале трещина? По физухе. Не, вопрос не в том, че по физухе она легкая. А, так значит, получается, нелегко это сделать. О, сюда зашел. Ох, ебать! Ну, это типа хорошо. Для его росту вообще прям заебись. Тяни, ну, блядь, ну, это хватало. Ну, что ты не тянешь? Да хватало там все. Да не-не-не-не-не-не. Да, блядь, хули так? Запрягай, Богдан, уже хватит, блядь, тупит. Да, блядь, хули, ну... Блядь, ты просил на первом кроце, вот там. Покажи, кто тут гон. Кинчай, блядь, ну! Да ты, блядь, будешь ебал. Давай, Богдан, моя попытка номер 17. Да, блядь, сюда! Давай, я уже сбился с счета, 17 или 18. Красавчик! О, блин, вот это опасный иди парень! Сюда. Да, иду, бля, ебать! Вот это мощь Александрийская, ебать, ну хорош! Шу, блядь! Хорош! Але ты, бля, реально опасный чувак! Куда ты прыгнул вперед? Ты че гонишь, новый? Я проверил там. А, ты проверял? Мы тут не убирали просто вообще. На бок, я думал, сейчас ты ляжешь. Руш. Ёб твою мать! Ой, красиво присел. Бля. Ух. А, бля. Давай, брат. Бля. Ай, чуть-чуть до. Блять. Ментальная битва Богдана. Шестнадцать и один. Пошел, блядь! Воу! Идишь ты сюда, ебаный рот! Ебаться! Как сорвет нахуй, блядь. Шо, як воно? Ну такое, блядь. Я думал, что я сейчас пиздец. Сорвусь, блядь. В полете чи коли біг? Вот я, короче, туда захожу, и такая инерция, что меня сейчас просто сорвет, блядь. Ну на самом деле нормально было. Ну просто вот этот страх, сука. О, пиздец, бодик, хороший вообще прям, брат. Ебать. Жесткая хуйня. Ох ты. Овер. Так, виглядає цей манкос як повна шляпа, звісно ж. Ну, тут треба перелетіти парапетик. Оцей. І зайти на бордюрку. І там 7 і наверх, виходить, на цілу бордюру. Рош. Дом томатов здалі. Бля, як я не на ту ногу вийшов? Та блін,
Блядь, задрепотрепал. Блядь. Блядь. О, я майже сів його. Я беру, но я пройдет. Хорош. Блять. О. Вот, ой. О. Ебать, вторая залетела. Да. Иди ж ты, вареник, сюда. Блять, что за хуйня? Бля. Да блять. Вот оно, вот он, красавчик. Вот такое. О! Я надеюсь. Так, я снимаю то, как Богдан снимает Влада. На ходовочка. Ага. Ну, а що таке, Влад? Треба ж було пересняти. Просто пересняти. Дай я ще раз. Сразу, давай. Ёб твою мать, я весь сил не трачу. Тихо. Хорош, и здесь. Артур, ну ты пидор... Тихо. Я хорошо зашел, бля. О, хорош. Тебе казах. Так что ж такое? Хорош. Давай морчашку. Что, не? Ух! Бодік приміряє. Ми тут всю треню пригаємо, а бодік оцю херню тільки приміряє. Всю треню. Конг. Ні, ну тебе уносить, чувак, боком прям. Тобі треба щось друге. Я пригав отак. Смотри, ти перелетів, так? Так, я просто таку раз. Коротше, тут конг такий, ну він маленький, але на трубу, яка коса, на тонку, блін, трубу. Я просто отак поставив руки як-то. Ні, одно так, а второй так. І, я знімав, можна ще зглянути. Хорош. Хорош. Блядь. Ё-моё. Есть. Ещё. Воу. Коненько. Выход там, я... Йо! Хорош! Мне что, соп? Ух ты, бля! Ебать, и в стик сюда ебнуть! Блять! Блять! Нет!
Yeah, that's my boy. Есть момент. Блять. Ой, хорош!